справді, ви в речах не можете вибрати, ви голосуєте, я хотіла подивитися на депутата, у них є ліця. Вийдіть, подивіться. Як вони реагують на те, як оце голосують депутати. Мені цікаво, вони голосують так, хто-то їм підказує, хто-то один одного штукає. Я бачила тоді, як ще вибирали вас на цій нашій. Когда выборча дельница была, как вас выбирали и вас выбирали. Я была у зале, то бачила, как депутаты, мне стыдно за вас. Стыдно, как вы голосовали, прятали головы в песок. А сейчас вы голосуете за врача, снять или не снять его, убрать или не убрать. Неужели у вас нету и до сих пор не соображали вы, что врач не годится? Неужели вы депутаты, у вас 26? Не бачили, що лікарня западає. Ми цей вопрос ніколи не подавали. Ви болієте за свій карман. За свій карман. Ви тут голови колгоспу. Ви ніколи не думаєте про своїх людей. У вас і ці не виплачуєте їм за ці, що забрали землю. Нічого. Мені просто до вас, як подивлюсь, як ви голосуєте. Стыдно. Мне 86 год, я не могу дивиться. Раньше так не голосовали. Не голосовали. А теперь другий вопрос. Вы за больницу. Давно надо было его снять. Куда вы смотрели, депутаты? Два года это Тимошенко кирует. Не два года, еще год. Ну, без году неделя, тільки стол. Які два года? Ну, без году неделя. Да не тільки стол, без году неделя. Ну, без году неделя, так він уже дає припадки. Так 5 год нема анестезиолога. Нет, куда дальше? Так теперь, слушайте, да теперь два года, без году неделя, Тимошенко подає на Раду и голосуют депутаты прибавить Овчаренкові зарплату. За что? Ви що соображаєте, люди добрі? Це ваші податки, ви платите податки. Для Овчаренка давати 20% зарплати. Ви що робите? Ви соображаєте що-небудь чи ні? Дивитесь, я на вас дивлюся, ви пісок голову стремляєте. Стидно мені за вас. Мені стидно за вас. А тепер без виду неділя вони керують тут. Что один одного поддерживают? Добавить Овчаренкові зарплату через месяц, добавить Тимошенкові. За что? Сняли с Тимошенко. Да, у нет образования. Что вы замахаете? Да сняли только же Тимошенко. Это заклятие сделали. Так, тихо, давай. Вы, пожалуйста, заголосовали за те, чтобы Овчаренкові добавить зарплату. Я лично голосовал. Голосовал, вот у меня.